Наразі на Закарпатті є гостра потреба у крові усіх груп з резус мінус. Про це інформують у Закарпатській обласній станції переливання крові. У нас склалася потреба, зменшилися запаси в компонентах крові всіх груп з резус негативним фактором. Тож всіх, хто має групу крові з резус негативним фактором, ми запрошуємо до нас в заклад і долучитися до лав донорства, врятувати хоча б принаймні одне життя. Донором може стати особа від 18 до 60 років, яка не має протипоказів. Донором може бути будь-яка людина віком 18 років і до досягнення пенсійного віку, при цьому бути здоровою, не мати ніяких хронічних захворювань. Обов'язково зранку перед донацією потрібно поснідати, взяти документи, які посвідчують вашу особу, і прийти до нас в заклад місто Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15, де ми вас зустрінемо дуже радісно і запропонуємо долучитися до лав донорства. На потреби у донорстві закарпатці відгукнулися одразу. Громадяни нашого краю, вони є досить активними донорами, вони долучаються до наших закликів, приходять, прислухаються, приходять до нас в заклад. От ми звернулися з таким проханням до наших краян і відмічаємо пожвавлення досить гарне, але все ж таки є нехватка цих компонентів. Пацієнти потребують крові як у звичайних, так і у екстрених ситуаціях. Тому у лікувальних закладах постійно потребують цінної рідини. Долучаються, можна сказати, хвилями. Коли ми просимо людей, тоді трошечки більше йде наплив. Не є такої, що у нас багато кожен день. Середня кількість у нас до 30-40 донорів в день, але це не завжди покриває наші потреби. Є серед бажаючих допомогти й почесні донори, які систематично приходять до центру та здають кров. Є почесні донори, які систематично приходять. Частіше в даний час більше приходять жінки. Нам треба і жінок, і чоловіків, бо кров завжди є. Кров. І вона цінна. Закарпатці приходять до центрів та здають кров з різних причин. Хтось, аби допомогти родичам, інші ж просто розуміють важливість донорства у такий непростий час. Кров здають до своєї мами. Треба робити переливання крові, тому я здаю кров. Хотілося б, щоб кожен думав про це і мав можливість здати кров, не було ніяких захворювань, нічого. Це, звісно, саме хорошо, тим більше, що в наш час, коли війна, все, що було б дуже добре, не тільки для рідних, але й для інших людей, які б мали в цьому потребу. Це і корисно, і людям допомогти хочеться. Всі українці повинні в скрутний час здавати кров, допомагати бійцям та звичайним людям, хто це потребує. Так що приходьте, здавайте кров.